Житомирський музей космонавтики долучився до всесвітнього флешмобу «Селфі в музеї». Керівництво закладу каже, завжди дозволяють фотографуватися на фоні експонатів, але за сьогоднішні селфі можна ще й отримати подарунок. Коли ми розмістили інформацію в Фейсбук на сторінці, що буде такий день, почали писати і почали дзвонити, що ми на роботі, ми не встигаємо, але дуже хочемо долучитись. Саме тому ми продовжили робочий день до 19-ї години і всіх чекаємо сьогодні. Хештег «Космос Мюзіум». Він у нас прописаний на нашій сторінці Фейсбук, у нас на інтернет-сайті. Тобто ми маємо знайти потім свого героя, хто зробив найкраще селфі, вручити йому приз. У музеї кажуть, селфитись на фоні експонатів люди почали ще від учора. Тих, хто приходить, фотографують, однак не як порушників. Когда приходят люди делать селфи, мы тоже за ними наблюдаем, мы их фотографируем, и нам приятно это видеть, что поддерживается такая акция. И потом эти фотографии мы сможем выложить в сеть. У нас есть на сайт музея или Facebook, и наши гости смогут увидеть себя не только на своих селфи, но и на наших фотографиях. Заселфитись у Житомирському музеї космонавтики люди приїздять звідусюди. Лише за кілька хвилин журналісти зустріли тут гостей зі Львову та навіть з-за кордону. Ми приїхали зі Швеції, і там це доволі поширена практика, що люди можуть фотографуватися біля будь-яких об'єктів мистецтва, культури, будь-чого. Є свої обмеження, але ми тільки за. Я тільки за, тому що я ж знову ж таки я говорю, що ми живемо у світі, вже йдемо з сучасними технологіями, особливо підлітки, вони зараз всі селфі для них є в пріоритеті, скажімо так. Ну і це є як реклама, розповсюдження. У Житомирському музеї космонавтики запрошують усіх охочих зробити селфі і позмагатися за приз від закладу. 18 січня музей працюватиме до 19-ї години.